Запрошую вас підсумувати прожитий день і декілька хвилин присвятити для роздумів про вічні істини. В ефірі програма «5 хвилин для вічності» та я, Володимир Гриневич, радий зустрічі з вами. В 9 розділі послання до євреїв написано: «І майже все за законом кров'ю очищується, а без пролиття крові немає відпущення». Сотні, а можливо навіть тисячі християнських гімнів оспівують пролиту кров Ісуса Христа як ключ до спасіння. Це постійна тема в християнській літературі, центральна думка багатьох проповідей. Кров Христа, що стікала з Його зраненого тіла, коли Він висів на хресті, є великою рятівною реальністю. Біблія говорить, що кров Ісуса Христа, Сина Божого, очищає нас від усякого гріха. Пролита кров Ісуса наочним чином стверджує, що Він помер за мене. Коли римський солдат струмив спис у бік Ісуса, як записано в Євангелії від Івана, звідти витекли кров і вода. Це означає, що кров уже розділилася на сироватку і тромбоцити, і смерть Христа не була викликана крововтратою. Смерть, якою Ісус помер за мене і за вас, була другою, тобто смертю, викликаною розділенням життєдавцем, небесним батьком. Ця смерть – неминучий наслідок, як плата за гріх, і саме її Ісус перетерпів замість нас. Хрест Христа, а точніше Його смерть на хресті, рятує нас від другої смерті. Ісус помер не від удару списа римського солдата. Він помер не від ран, залишених цвяхами в Його руках і ногах. Він помер не через страшну агонію Христа, призначеного для повільного катування. Ісус помер від розділення з Отцем, що сталося через неймовірну вагу покладених на Нього гріхів. Він відчував такі муки, які чекають кожного грішника, коли Господь вже більше не буде заступатися за грішний людський рід. Саме усвідомлення гріха, який Він узяв на свої плечі, і який викликав на Нього гнів Небесного Отця, зробили такою гіркою чашею Його страждань, розірвавши Його серце. Ісус помер не від рани, нанесеної списом, і не від хресних мук. Його гучний вигук в момент смерті звершилося. Струмінь крові та води – все це говорить про те, що Він помер від розриву серця. Все це Ісус пережив заради нашого спасіння. Подякуємо Йому в молитві за Його велику любов до нас. Дорогий Небесний Отець, ми безмежно вдячні Тобі за Сина Твого, а нашого Спасителя Ісуса Христа, який віддав своє життя заради нашого спасіння. Отче Небесний, Твоя велика любов покриває наші гріхи. Ти віддав свого Сина, щоб Він помер, щоб ми могли отримати вічне життя. Допоможи нам цінувати Твою велику любов, проявлену на Голгофському хресті, і славити Тебе завжди у всьому. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, Ісус взяв на себе наші гріхи, щоб ми отримали спасіння і можливість жити вічно з Богом. За нами вибір – прийняти Його жертву чи ні. Щоб краще зрозуміти чудовий план спасіння, раджу вам дослідити серію біблійних уроків «Дивовижні факти». Ви можете отримати їх. Повідомте нам про своє бажання вивчати ці уроки. Наші контакти зображено на екрані. Бажаю вам гарного та благословенного вечора. До побачення!